багато закладів звертаються до нас з такими проблемами. То нема інтернету, то нема робочого місця, то нема оператора, то нема робочого місця для оператора чи оператора. Знаєте, якщо будуть звертатися, комп'ютер є, от директор свого комп'ютера налаштовує і вносить. Тому що головний енергоменеджер – це керівник закладу. А якщо в нього немає місця, йому треба комп'ютер персонально під програму, яка там займає робота з нею 3 хвилини в день, то давайте мені список, кому, ну, можливо, директора треба поміняти, якщо не справляються. Персональна відповідальність, тому що, знаєте, бюджетні кошти ніхто не рахує. Зараз з зростанням тарифів це виліться дуже великі проблемні питання потім в кінці року. Дайте на електроенергію, дайте на все інше, а потім ввечері у нас залишаються кімнати з вимкненим світлом, в тому числі в виконкомі. Для нашого відділу це буде дуже зручно. Ми обслуговуємо зараз 166 закладів, і у нас немає змоги обдзвонювати тих операторів, у кого сьогодні немає інтернету чи то у відпустці. Ну, просто немає змоги. Нас, ну, навіть 3 чоловіка не може обдзвонити таку кількість закладів. Тому це буде дуже, ну, корисно, якщо у закладах буде призначений єдиний енергоменеджер, який буде відповідати за своєчасність та повноту внесення усіх показників лічильників.